Це електрогенератор потужністю 6,5 кВт. Це тепловідбивні костюми, засоби індивідуального захисту органів дихання. Також даний автомобіль обладнаний штурмовою сокирою. Я вам зараз її продемонструю. А скажіть, для чого вона? Також для вскриття дверей добре підходить. Це лише деякі з інструментів, які використовує Олексій для ліквідації наслідків ракетних ударів. Він вже 5 років працює рятувальником і бачив багато трагедій. Але після початку повномасштабної війни ситуації надто складні. Чоловік згадує, як 14 серпня всю ніч гасили масштабну пожежу в гіпермаркеті Фозі, на який впали уламки збитої ворожої ракети. Зізнається, виїжджати на такі завдання дуже страшно, але порятунок якомога більше людей стоїть на першому місці. Складність гасіння полягала в тому, що через уламки постійно доводилося замінювати рукавні лінії у зв'язку з тим, що вони приходили у непридатний стан. Було страшно навіть як по нафтоприробничим комплексам, так були прильоти. Просто спочатку був дуже сильний страх, так буквально, ну, може секунд 30, але потім треба працювати. До виконання нормативу приступити. Рятувальник Максим може одягнути свою форму за 20 секунд, що дозволяє йому швидко виїжджати на завдання та починати пошук людей. Нещодавно йому вдалося врятувати чоловіка з-під завалів будинку, який зруйнувала російська ракета. Він знає, що його робота небезпечна, але готовий ризикувати своїм життям, щоб врятувати життя інших. По приїзду ми побачили відкрите полум'я та будинок був дуже пошкоджений. Головною задачею нашою було, повторюсь, це приступити якскоріше до пошуку постраждалих. Топор маслостанції є на базі нашого автомобіля «Сарм». Маслостанція є інструмент для аварійно-рятувальних робіт, за допомогою якого ми можемо зайти в недоступні місця та за допомогою нього відкрити чи розірвати двері, чи металеві конструкції. Спорядження пожежного – це ремінь з топором, сокирою та скрагами. Бойовий одяг, куртка, штани, сапоги і рятувальна каска. Після ракетних обстрілів рятувальники першими приїжджають на місце події та рятують людей, які можуть опинитися під завалами. Надзвичайники – герої, які ризикують своїм життям, щоб врятувати життя інших. Олександр Бончев, Віктор Добринін, Перший міський.